Буковини все спокійно. Люди збираються на Євромайдан лише, аби обговорити останні події столиці. Новини з епіцентру події. В Києві все більше буковинців і постраждалих. Чернівецькі ЗМІ виступили проти нових законів. Свою позицію розмістили на титульних сторінках видань. Мої вітання в ефірі п'ятого каналу. Інформаційна передача «Місцевий час». Далі про події в Чернівцях та області в студії Вероніка Залевська. В Києві все ще неспокійно. В Рівному та Львові мітингувальники захопили будівлі обласних державних адміністрацій. В Тернополі вирішили назвати один з майданів площею героїв Євромайдану. А от в Чернівцях ні масштабних сутичок, ні значних конфліктів немає. На центральну площу протягом дня приходять городяни, аби обговорити нові події, висловити свою позицію, принести гроші та теплий одяг для тих, хто зараз в Києві. Лариса Михайлівна з жахом спостерігає за тими подіями, які відбуваються зараз в Києві. Про ситуацію говорить плачучи. Мені тяжко, це бачити, коли б'ють. Дуже тяжко бачити. До чого ми дожилися в цій країні? Жінка каже, що із задоволенням поїхала до столиці, але вік не той, та й здоров'я слабке. Тому вона щодня приходить на чернівецький Євромайдан, аби хоч так підтримати мітингувальників. Серцем з київськими активістами і пані Тамара. Довели ж людей, що люди б'ються. Тільки оце, хай вони схаменуться разом з Азаровим, своєю владою, що не можна піти на поступки, що ми не українці, бо ми по-українськи говоримо чи що. Чого він так ненавидить нас, українців? Це явне діло, ні? Незадоволений спокійною реакцією чернівчан на столичні події пан Ігор. Чоловік каже, підніматися мають всі міста України. Я сам одесит, я з Одеси, я корінний одесит. Я думав, у вас народ намного сплочений, сильніший. А всі тільки приходять, от я прийшов з утра, поговорили, розійшлись. Поговорили, розійшлись. Та у кожної сім'ї по 3-4 машини. Садіть, зробіть, щось діють. Не чекайте, щоб там діти погибали. Але Буковина з ситуацією таки бореться. Хто може, той вирушає до столиці. Хто не має такої можливості, приносять гроші в підтримку мітингувальників. Готові в Чернівцях і до протистояння правоохоронцям. Тут кожен готовий, я думаю, захищати цей Майдан. Бо тому що тут стоять прості люди. Чим захищати? Своїми руками. Тільки так будемо стояти і захищати жінок, дітей. Людмила Григорчук, Ярослав Левицький. Місцевий час. Новини з поля бою. В Києві затишшя змінюється черговими сутичками. Люди озброюються, хто чим може, і при потребі дають відсіч силовикам. На вулицю Грушевського мітингувальники активно зносять шини, продовжують будувати та укріплювати барикади. Щоденно лави активістів поповнюють і буковинці. Вдень спокійніше, вночі справжнє пекло, кажуть столичні мітингарі. З боку Беркуту два водомети, три пожежні машини та спеціальні установки. Між мітингувальниками та силовиками відстань близько 60 метрів. Особливо уважними, кажуть на Майдані, радять бути журналістам. Народ не боїться, народ, як вже озброєний палками, битами, всім чим можна. І чим більше Беркут наступає, тим більше народ дає відсіч. Як би це не парадоксально звучало, найбезпечніше знаходиться саме на Майдані і на Грушевського. Це найбезпечніші місця в Україні. Хоча тут стріляють, тому що сьогодні вночі, зокрема, напали на автомайдан, побили машини, людей повикрадали. Зараз приїхало 80 чоловік з Кавалівського ринку. Тобто намети вже не поміщають усіх бажаючих. Навіть небезпечно зараз ходити в жилеті преса з посвідченнями і так далі. Вони самі не радять цього робити. Тобто просто не ідентифікувати себе як журналіст. Цими днями у столиці перебуває і чернівецька журналістка Надія Вірна. Вона наживо звернулася до всіх українців, а також до влади. Бачите, за спиною в мене там палять, палають шини. Тут прикипає вода, якою заливають демонстрантів. А люди дійсно на війні, тому що іншого виходу немає, тому що стріляють в свої. Нехай вони дадуть чітку свою позицію, публічно її висловлять. З ким вони? З тими, хто стоять і стріляють в людей, чи з цими людьми, які виборюють майбутнє в своїй державі. Мітингарі прогнозувати майбутнє не беруться. Єдине кажуть, що їм залишається, це тримати ситуацію в країні під своїм пильним контролем і вчасно реагувати на можливий розгін Майдану чи захоплення людей. Ірина Мороз, місцевий час. Диктатурі ні, антикорупційні закони не визнаємо. З такими словами, на титульній сторінці вийшли до друку одразу кілька газет Буковини. В цей спосіб засоби масової інформації висловили про те щодо новоспечених законів. Продавці преси розповідають, що люди по-різному реагують на такі зміни. Дехто взагалі їх не помічає, а інші навпаки цікавляться газетами саме такого формату. Да, я купую такі газети, інтересно. Варто почитати.
і краще знати, що відбувається в нашій країні. На даний момент в Україні такий стан, що майже все щось нове появляється. Люди по-новому дивляться на речі, і по-новому все відбувається. Наприклад, в той період, що я був на Майдані, деякі люди просто приходили заради того, щоб було люди більше, було людей більше. Такі газети можуть деяким людям об'яснити, що на даний момент відбувається, бо деякі люди навіть не знають, що в Києві відбувається, що деякі люди навіть померли вже. На Буковині стане ще холодніше. В найближчі дні синоптики прогнозують зниження температурних показників до 19 градусів морозу. З 24 січня в Чернівецькій області Служба надзвичайних ситуацій розмістить 14 пунктів обігріву. Зокрема, в столиці Буковини їх розташують на вулицях Ентузіастів та Гайдара. В цих наметах всі бажаючі зможуть відігрітися та попити гарячі напої. Цілодобово в режимі там будуть чергувати рятувальники. Загалом до цих заходів буде залучено приблизно 60 рятувальників, тому що крім пунктів обігріву також створені соціальні патрулі, куди входять як рятувальники, так і правоохоронці, медики, представники місцевих органів влади і соціальних служб. До того ж, медики нагадують, при сильних морозах не слід вживати алкогольні напої та каву. Допоможе при замерзанні тільки чайний напій. Окрім того, лікарі радять тепло вдягатися. Ознаки такі перші переохолодження – це посиніння губ, шкіра набуває такого гусячого, гусина, як кажуть, шкіра, почащається пульс, людина стає такою млявою, поступово згасають ті, всі життєво важливі органи організму, знижується температура тіла і є велика небезпека щодо самого життя. Вже протягом 2 місяців буковинці, в котрих відбирають автівки, організовують пікети під стінами Департаменту соціального захисту населення. Відступати не будуть, адже зустріч представників Міністерства соціальної політики та чиновників Буковини не дала очікуваних результатів. Принаймні, так вважають мітингувальники. Що ж вирішили столичні та місцеві владники, дивіться в сюжеті. А ви нам скажіть, хто розрішив порушити закон? Верховна Рада, облсобєз, прокуратура. А чому ви рахуєте, що ми порушуємо? Тому що машина, коли пригнана у 2004 році, закон вийшов у 2006. Закон зворотньої сили немає. Пікетувальники сперечаються з чиновниками, кажуть, вимушені так робити, адже, як показав досвід, звичайні переговори не дали результатів. Віктор Васильович розповідає, що наразі змушений виборювати свою правду у судах. У буковинці відбирають автівку, котру колись отримав його батько, ветеран війни. Після смерті інваліда машина мала лишатися у сім'ї, тому так люди й пішли на це. Після цього, коли машини пригнали, вони тепер поміняли закон машину повертати. Ну як ви рахуєте, це прямійший обман. Каже, не зважають навіть на те, що в родині залишився ще один інвалід, котрий, як вважає мітингувальник, має повне право на цей транспорт. В мене мати теж інвалід першої групи. Ви розумієте? Інвалід першої групи, взагалі не ходяча, вже 3 роки, 4, взагалі не ходяча. Нам треба на носілках її перенести. Є закон України про інвалідів. Ось такі колізії в законодавстві, звичайно, вони створюють нам і людям, і нам додаткові такі проблеми. Але, як людина, я можу відреагувати лише так. Безкоштовний сир завжди в мишоловці. Не потішила мітингарів і відповідь владників Буковини. Те, що буковинцям таки залишать автівки, кажуть, малоймовірно. Оскільки місцеві чиновники під час зустрічі з представниками Міністерства соціальної політики навіть не обговорювали таку пропозицію. Натомість піднімали 2 інші важливі питання. Пропозиція була внесена від нас про те, щоб для викупу автомобіля розрахунок застосовувався такий, як для державного автомобіля. Крім того, пропозиція була внесена, щоб розширити термін оформлення документів, скажімо так, перереєстрації автомобіля на інваліда, якщо він є в сім'ї, поверх 6 місяців. Про остаточні результати перемовин чиновники запевнили повідомити згодом, а люди кажуть, зупинятися не будуть, рушають до Києва на Євромайдан. Ольга Андрійська, Михайло Антонюк. Місцевий час. Сьогодні з Соборної площі Чернівців забрали ялинку. Найбільшу зелену красуню міста перероблять на лавки, а от домашні ялиночки опиняться на смітниках. Свята закінчились і, як і зазвичай, головну зелену красуню міста демонтовують з Соборної площі. Користь вона приноситиме і надалі, щоправда, вже не естетичну, а практичну. Розпилену деревину використають на ремонт чернівецьких лавиць. В основному по місту у нас тополя. Ця деревина не дуже хороша є для лавок. Лавки швидше ламаються, тобто більше витрачається коштів на
постійний їх ремонт. А з хвойних дерев, там, з ялинки, сосни, там, бука краще використовувати для ремонту лавок. З однієї ялинки такої величини можна зробити близько 17 нових лавиць. А ось зелених красунь, які прикрашали оселі чижівчан, користі буде менше. Наталія Васильівна каже, ялинки починають відносити на сміття за кілька днів після святкування Нового року. Втім, найбільше місцевих мешканців прощаються з зеленими красунями вже після свят. Уже більше, все більше і більше, от іменно зараз, ці дні. Очень много. По 50, возле контейнеров по 50, по 40 штук елок. Ми все це чистимо, все складаємо. Чистять, складають, але не викидають. Проте так було не завжди. Раніше життя ялинок закінчували на сміттєзвалищі. Тепер їм знайшли хоч якесь застосування. Раніше було до минулого року постійно ці елки, які люди викидали масово, вивозили Чорновку. В минулому році, в цьому році нормальні є відносини, департамент і уток, який знаходиться від гори. В даний час ми вивозимо туди. Товаристві глухих, каже комунальник, деревину обробляють і використовують для обігріву приміщень. Трестці зеленого господарства з покинутих на спітнику ялинок виготовляли б добрива для дерев. Але на заваді цьому нестача кадрів та проблеми з транспортуванням. Взагалі на підприємстві є механізм, який переробляє деревину в щепу. Але підприємство на сьогоднішній день немає можливості з-під всіх альфаторів звозити ті ялинки до себе. Якщо була б можливість до нас би привозили, ми б її переробили і частково б використовували для підживлення там на розсаднику, підсипали б дерева. Самі комунальники проблем з транспортуванням не бачать. Ми согласні везти туди. Там, де все зелене господарство, намного ближче, ніж Садгара. Нам вигідно туди везти. Зелене господарство, по-моєму, на комунальників знаходиться. Туди, швидше все туди ми везли, бо нам вигідно, розстояння намного ближче. Підсумку, така неузгодженість між організаціями і проводить до того, що легше втратити деревину, ніж застосувати її з користю. Вероніка Залевська, Ярослав Левицький, місцевий час. Наразі це уся інформація. Більше новин шукайте на наших офіційних сторінках в соціальних мережах, а повні випуски новин переглядайте на сайті ACC.NUA. Будьте з нами і на все добре.